знаєте, хто такий Арлекін? Роль Арлекіна – служити. Він ніщо без повелителя. І усім глибоко насрати на те, хто ми насправді. Ми з Джокером порвали. І я почала з чистого аркуша. Та виявилося, що я не єдина у Готемі прагнула емансипації. Прекрасна новина! Міс Квін належить мені. А ви хто такі? Ось яка штука, Квін. Я потрібен тобі! Тепер він полює на всіх нас. Нікого з нас не омине ця доля, якщо не об'єднатись. Хто ви? Навіть і не мрію. Прикольно так, наче дівоч вечір. Замовимо піцу і шампусик. Харлі, де діла? Добре. Вони мають боятися мене. Бум! Не тебе, не Джокера, тому що я Харлі, бляха Квін! Ну і кому тут весело? Готуйтеся, Леді. Ти то скажена Чіка? Не клич мене Чікою. Я згодна на пані, леді, мадам. І за нагоди стерво. Пардон. Що ти маєш на увазі? Кінь цю штучку, будь ласка.